Із 96 виборців у селі Нова Гута за весь день проголосував лише один. Щоправда, бюлетень виявився недійсним. У результаті за кандидатів на голову та депутатів об'єднаної громади тутешні селяни не віддали жодного голосу. Бойкотувати ці вибори жителі Нової Гути вирішили заздалегідь. У такий спосіб вони протестують проти об'єднання їхнього села у громаду з центром в Чемерівцях. І наполягають, Нова Гута має приєднатися до сусіднього селища Смотрич Донеєвецького району. Ми хочемо до Смотрича. Ми бастували, ми збирали документи, ми хотіли, щоб нас відсоєдинили, тому що ми проживаємо практично в Смотричі. Ніхто нас не почув, неправомірно нас кинули до Чемеровець, ніхто з нами не посоветувався, і тому люди відмовилися йти голосувати. Ну і ми підтримуємо людей. Діти наші ходять в Смотрич в школу, в магазин ми ходимо в Смотрич, лікуємось ми в Смотричі, садочок у нас в Смотричі. Не бачимо ми ніяких підстав приєднуватись до Чемеровець. Як ми все, наші діти всі, і ми працюємо, ми теж в Смотричі, і церква нас в Смотричі, і все в нас в Смотричі. Для чого нам підстави, які ми маємо? Ну, немає ніяких підстав, щоб ми йшли в Чемерівці. У трьох інших селах у цьому ж виборчому окрузі – Антонівці, Гайовому та Діброві – селяни на виборчі дільниці прийшли. Щоправда, думки тутешніх жителів щодо утворення об'єднаної громади різняться. Сюди нам ближче, ніби так, як до Смотрича, ну, то, що далеко туди добиратися, а так, як вже ніби і тут були, що ми вже стільки років при цих, при Чемеровецькому. 50 на 50, так. 31 рік пропрацював в сільській раді, я їздила в Чемерівці. Ну, тут лікарня є, ну, медичне училище є. Ну, в Смотричу не знаємо, чи буде що, чи не буде, чи буде селищна рада. Ну, і якщо наших людей приєднаємося ми до Смотрича, а нас перекинуть в Донаєвецький район на Балин, ну, теж нам ніби незручно. Ну, не знаю. 18 грудня своїх голів і депутатів обирали жителі чотирьох об'єднаних громад краю. Окрім Чемеровецької, ще Гуківська у цьому ж районі, а також Ленковецька та Судилківська в Шепетівському. За процесом волевиявлення спостерігали представники громадянської мережі «Опора». Кажуть, зафіксували лише незначні порушення. Намагання в селах голосувати без паспортів – це традиція така сільська. Навіть на самому початку член виборчої комісії хотіла проголосувати, але спостерігачі зауважили, ну, вирішили, що все ж таки це незаконно, так не можна робити. Але я так розумію, що за відсутності спостерігачів ця тенденція відбувається в селах масово. Загалом у перших місцевих виборах Чемеровецької об'єднаної громади взяли участь майже 52% виборців. У селищній виборчій комісії таку активність називають високою. Що ж до бойкоту у Новій Гуті, пояснюють, на результат волевиявлення він не впливає. Адже на ще двох дільницях того ж виборчого округу голосування відбулося. Нова Гута не голосує, тобто їхні інтереси не будуть враховувати в подальшому. Це не є так дуже добре, щоб не проводити голосування. Вони повинні були обрати якогось свого кандидата, ту людину, яка заслуговує на те, щоб представляти їхні інтереси, а далі оспарювати чи в судах, чи де ці свої подальші дії. Анна Михайловська, Сергій Захаров із Чемеровецького району для інформаційного випуску.